Репресії щодо кримських татар та знищення їх культурної спадщини ханського палацу в Бахчисараї. Такі теми лунали сьогодні на конференції ОБСЄ у Варшаві. До міжнародної спільноти звернулись правозахисники та родини кримських політв'язнів. До чого закликали делегати, дивіться далі у сюжеті. Допомогти кримським татарам, які на півострові потерпають від репресій російських окупантів, закликали міжнародну спільноту кримчанка Аліє Дегерменджи. У травні 2015 року окупанти арештували сина жінки Мустафу Дегерменджи і звинуватили його в участі в масових заворушеннях під час мітингу на підтримку цілісності України 26 лютого 2014 року. У 2017-му його відпустили під домашній арешт. У червні 2018-го засудили до 4 років і 6 місяців умовно. У тому ж 2017 році окупанти у так званій справі Віджія Кашка затримали її чоловіка Бекіра Дегерменджи. Чоловік досі у в'язниці. Його та ще Асана Чапуха, Кязіма Аметова та Руслана Трубача окупанти звинувачують у вимаганні грошей у громадянина Туреччини, який насправді той був винен ветерану національного руху Віджія Кашка. Під час затримання літня жінка померла. Міжнародним представникам Аліє Дегерменджи розповіла, що справи ці сфабриковані, а вони типові для родин кримських татар. Їх окупанти звинувачують у тому, що ті не вчиняли. Тому жінка закликала міжнародну спільноту об'єднатися та посилити тиск на Росію, аби звільнити її чоловіка та інших політв'язнів. Ми не можемо знайти вихід з цієї ситуації, тому ми б хотіли, щоб услышали нашу боль татарського народу, помогли нам в этом. Здесь получается, что мужчины, которые сейчас находятся в стенах заключения, они все престарелые, они очень больны, и нам хотелось, чтобы вы как-то посодействовали в этом. Про викраденого людьми у формі російської дорожньої поліції у травні 2016 року члена Всесвітнього конгресу кримських татар Ервіна Ібрагімова у ОБСЄ розповідав його батько Умер Ібрагімов. Обшуки, коли у домівки кримських татар вриваються десятки силовиків, сфабриковані вироки в судах та застосування тортур до кримських татар вже стали традиційними у Криму, розповіли в ОБСЄ українські правозахисники. Кажуть, на півострові є етнічна дискримінація кримських татар та українців. Кримських татар переслідують ще й за релігією. Таким чином, переконані правозахисники, окупанти намагаються змусити їх виїхати з півострова. Сейчас, в принципе, государственная политика России в Крыму направлена на ожидание этнической дискриминации. Постоянно сюжеты российских СМИ о том, что крымские татары – это террористы, это обыски задержания, которые проводятся с 10 и более машинами спецтехники, с десятками правоохранителей крымских российских. И всячески таким образом пытается фактор власти Крыма показать, что крымские татары – это очень опасная группа, их нужно изолировать, их нужно арестовывать, и на них исходит угроза. Доповіли кримці і про те, як окупанти нищать культурну спадщину кримських татар – ханський палац. Через так звану реставрацію він втратив свою автентичність. Він мав увійти до спадщини ЮНЕСКО, але нині це просто гарно відремонтована будівля. Про це представникам ОБСЄ у Варшаві розповів кримсько-татарський активіст Едем Дудаков. Окупанти надто поспішали, а отже не залучили до робіт і професіоналів, які б знали, як зробити реставрацію правильно. Ханского дворца и сложена в такие штабеля. Она приходит полностью в негодность. Результат этих работ вот плачевный. Вот исторические балки распилены. И все это было заменено на составные балки по технологии ОСБ, что не соответствует совершенно эпохе. Они, безусловно, торопились. Всі представники Криму в ОБСЄ закликали світову спільноту звернути увагу на безчинства Росії-агресора у Криму та допомогти кримським татарам у їхній біді. Людмила Горпинич, Заман, АТR.